Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Радий вас вітати в нашій програмі. Я бачив Бога. Сьогодні ми запросили в нашу студію дуже цікаву людину: це релігознавець, доктор наук, професор службовець, держслужбовець другого рангу Олександр Назарович Саган. Я радий вас дуже вітати. Дякую, що ви прийшли. Ми з вами, колеги. Але знаєте, сьогодні я хотів би з вами поспілкуватись більш як знаєте, такий протестант, який хоче щось знати про православ'я. Можна так? Так добрий вечір, дякую за запрошення. Почнемо роботу. Знаєте, от дуже багато і різного нам казали, да, і ми вивчали, і про це ми читали, як протестантизм вплинув. На Європу вплинув на Сполучені Штати Америки, да, і вплинув перш за все формування мислення. Да, 500 років протестанти формували мислення європейця. Да. Ну от такий приклад вам розкажу. Ви ж вибачте за длинне запитання. Потім, потім у вас буде багато часу сказати. Відповідь: Я був в Африці, і вони кажуть: ну, от що в Європі, ну там же церкви пусті, там нема такого духовного прориву і все. Я кажу: знаєте, кажу, от коли по Німеччині йде наркоман і знаходить гаманця, відкриває там 10 тисяч доларів, знаєте, що він зробить? Він віднесе цей гаманець поліції. Кажу: а якщо в Африці пастир знайде гаманець, там буде 10 тисяч доларів, він скаже, слава тобі Господи, ти мене благословив. Да? Е, сформувалось мислення за 500 років. Що це за мислення? Ну, кілька слів. Це от багато працювати, багато заробляти, мало на себе витрачати, аскетичний спосіб життя, допомагати бідним, допомагати іншим. Це такий вплив протестантизму на Європу, на США. От який. Плив на суспільство православ'я. Ви його вивчали. Будь ласка, дякую. В продовженні вашого питання я сказав би, що у ці проблеми дуже гарно писав ще Вебер, Протестантська етика і дух капіталізму. Він мені здається, схопив оцей нерв, про який ви кажете. А взагалі, є от британська соціологічна школа. І от то явище, яке ви описуєте, Європа, яка ніби не насправді Європа вона дуже раціональна. Але сказати, що вона не віруюча, напевне, не можна. Соціологи британські називають це явище віру, але не належу. На відміну від Росії, де належу, але не віру, так от було таке проти... дуже цікаво. От, зауваження, да. І оце от віру, але не належу, це просто інший спосіб мислення, але Бог залишається в якості морального імперативу. Так, от то, що ви кажете. І тому от, ці от речі ну треба просто, просто чітко розуміти. Щодо православних, з православними тут складніше все. Чому? Тому що православні виходили з грецької традиції. І на сьогодні ми маємо дві таких великі школи: грецьку школу, яка зовсім по-іншому деякі речі трактує, і російську школу, а я б її назвав пострадянську школу. Оце пострадянське православ'я, воно дуже відрізняється від грецького православ'я. Пострадянське, воно азійське. Воно любить пишність, воно любить е, е, обов'язково ці діаманти на митрах, воно любить е, показати себе в е, представництві. Ну, е, приїхав е, мандарин, да, як в Китаї кажуть. Приїхав головний начальник, приїхав, щоб всі здалеку бачили, хто це. Так, грецьке е, воно більш скетичне. Воно не хоче оцих білих клобуків, щоб дуже відділятися. Воно е, все-таки має оцю. Грецького монашу школу, аскетичнішу школу. Вони не чужді, звичайно, там, де треба, показати свою і владу, і можливості, але в той же час ми, ми бачимо зовсім інші підходи. Тобто, це аскетичність в більшості своїх, це скромність. І якщо якісь заходи проходять, основна увага не на формі, а на суті. А у нас, навіть в Україні, це дуже часто. Головне, щоб було пишно, щоб була форма, щоб все було красиво, щоб всі були представники. А чим це закінчилось, Це вже діло 25. Розумієте? А в основі для чого збиралися? Запитується. Для чого збиралися? І звідси виходить і наслідки. Це вплив на людей і формування мислення, оцього, що ми називаємо колективного, колективного мислення, колективної діяльності. Дивіться, от тоді зразу ж питання. Скільки всього от православних церков і вірян православних в світі? От є така статистика? Плюс З, звичайно, є. Православ'я це найбільший донор сьогодні. Православ'я і буддизм. Це два найбільші донори, які щороку втрачають. Угу. Тобто, незважаючи на те, що ну, народжується ж певна кількість людей, але країни е, православної культури вони в демографічному плані е, мінусові. Тобто там народжується менше, ніж е, помирає або виїжджає. І на сьогодні, за різними даними, максимальна е, цифра це десь 150 Мільйоні. мільйонів. А я думаю, реально це в районі 100 мільйонів. Чому? Тому що якщо ми беремо Росію, наприклад, росіяни записують 80 мільйонів православних. Але навіть самі соціологи російські кажуть, що це на сьогодні не більше 8-10% населення в Росії насправді православні. А із них, практикуючих православних, це десь 1-1,5%, не більше. Тобто, умовно кажучи, в великій 12 мільйонів Москві. На Пасху і на Різдво в православні храми приходить менше людей ніж в Києві. На е, такі ж самі свята, які три рази менше. Розумієте? Але зато е, на Курбан-Барам. Ви там ближче за три квартали до мечеті не підійдете, бо все буде заповнено віруючими ісламськими. Так і тому, якщо в цьому плані брати, я думаю, що до 100 мільйонів всього. Під впливом грецької церкви і під впливом російської церкви, який відсоток знаходиться. Плюс-мінус, плюс ми, ми беремо так: пострадянський простір. Сьогодні вплив російської церкви стрімко скорочується. Так, якщо навіть взяти Україну, яка є найбільшим їхнім надбанням, то і тут ми бачимо невідповідність кількості громад від кількості тих, хто декларує свою належність. Я вам скажу, що серед православних тільки 4% декларують себе належність до московського патріархату серед православних Це Прижміть? по опитуванню. По опитуванню, так? І, е, тому... А як питання задавалось? Можливо, так і задавалося, а ви до московської церкви, чи ні? Е, так. <свісно> ну, так Звісно, хто ж скаже, що я до московської церкви? Ну, е, тому, Багато що... хто ходить, вони, мабуть, і не розуміють, куди вони ходять. Чи е, до московської церкви? В тому-то тому -то і біда. І тому е, насправді грецьке православ'я набагато більше. В рази більше якщо взяти, але ми маємо такий ще нюанс, болгарська церква. Це грецьке православ'я чи російське православ'я. Там, ще, Там не ще не поймеш сербська церква, так розумієте? Тобто вони під впливом московського православ'я, але в той же час мають свої особливості, свою позицію в багатьох відношеннях. Грузинська церква, яка не приїхала на всеправославний цей собор в, в накриті, але не тому, що вона під впливом Москви, але тому, що у них е, своє бачення екоменічного руху, тобто руху на визнання. Ну, наприклад, е, їм не сподобалося. Що це православний собор сказав, що католики теж християни. Зумієте, вони кажуть, що ні, вони, вони не християни, це секта християнська і так далі. Тобто католиків, яких там більше мільярда, так? І е, православних, яких там ну, менше ста мільйонів. Тому е, тут насправді е, дуже складно е, співставити і знайти такий знам... спільний знаменник, сказати е, так або так. Федерація незалежних церков під назвою Вселенське православ'я це 15 Сел... ви роль вселенського патріарха. Вона об'єднує чи, чи, чи все таки об'єднує. Це той знаменник, який на сьогодні, в принципі, десь дає оце надію на те, що це єдина структура. Оце той, той знаменник. Тобто Ви це гарно сказали надію. Дає надію, тому що це е, той третейський суддя, який перший серед рівних, але в той же час він має право визначати спори між церквами і має право апеляції. Якщо якийсь клірик будь-якій церкві з православних церков ображений своєю церквою, він може написати в Селіянському. І Вселенський може прийняти рішення щодо відміни цієї покарання. А, наприклад, дуже багато, ну, навіть і наша історія, да? анафема Патріарху Філарету, екс-патріарху Філарету, і Вселенський, який зняв цю анафему, тому що він вважає, що вона надана з політичних причин. Mm -hmm. Ви тобто вселенський патріарх, він е, е, вселенський, тому що це давня назва е, вселен, Вселенна – це е, Ойкумена. Е, тобто це не перший, не, не, не Всесвітній, але е, це його такий статус ще з часів Римської імперії. І е, він е, Вселенський як перший серед рівних. Перший серед рівних Константинопольський патріарх. Знаєте, от у нас була зустріч з студентами-релігознавцями Людмила Олександровна, Віта Володимировна були тут. Mm. І, ну, Видно, з такою трохи підколкою мені питання задали, кажуть, а що треба, щоб свою церкву відкрити? знаєте? І от вроде, воно таке було з усмішкою питання, я замислився. да. Є е, така ну, структура теократична у католиків. Уже в православних вона. Федеральна більш федеративна. федеративна да? Але якщо брати протестантів, то це зовсім там така крайня демократія. Кожна громада своя церква. Да, так, крайня демократія. Да? Може, цього і вимагає час більш демократії в структуру? А, з свого часу була така статистика, що в Сполучених Штатах Америки кожні два тижні виникали якісь новий релігійний напрям. Але от ми теж свого часу дискутували на, на рахунок того, що треба, щоб заснувати свій релігійний нато, і виявилося, от ми зробили такий висновок: що це потрібна перше, непересічна особистість, друге, підхід до розуміння віри, який відрізняється від інших, іначе чим виділяється відділяється, так і конкретні ну, Такі е, харизматичні властивості, здатність повести за собою людей і дати відповідь на е, ті питання, які стоять перед цими людьми. Ну, Якщо їх хтось вже не дав. Так. І тому е, питання е, насправді е, заснування нової церкви це. Потрібна дуже непересічна особистість, дуже непересічна особистість, яка може вести за собою, бо запалити на певний короткий період часу це не проблема, так? а вести за собою рік за року. Ну для того, щоб вести, ми ж розуміємо, що ну, ми не можемо нічого побудувати, якщо не буде системи. Система, і будувати але мати ідею гарну, в, от я тільки це хотів сказати: одне. в основі системи а потім ідея. цю ідею вкласти в систему. Це ж ну але дуже складно. Та, та, ідея визначає систему і визначає вже кількість людей, які повірили в, в, цю, в цю ідею. Змієте, в основі все-таки ідея. Ісус Христос прийшов з ідеєю. Так. І і багато інших людей прийшло з ідеї, так? Будда прийшов з ідеєю, там е, Мохамед прийшов з ідеєю. Тобто, це, е, потім ці ідеї оформилися як відкровення Боже, як ну, в залежності від традицій, так? як посил з, зверху, і так далі, так далі. Але в даному конкретному регіоні, в конкретний час, в конкретній е, ситуації треба мати мужність прийти з новою ідеєю. Бо е, Мохаммед теж за якого я згадував, його ж не один раз е, життя висіли на, на волосині і вигнали його. Зрештою вигнали з міста, і він е, мало не помер від голоду. Просто його позбавили будь-яких можливостей навіть вижити. І, і, і все одно він не відмовився від цього. Тобто це така ідея, яка для нього була важливіше його життя. От коли людина загорається з такою ідеєю, і ця ідея важливіша його життя, за ним йдуть люди. Все-таки от католицька структура і православна структура, якщо їх порівняти, от де слабкості, де сильні. <свят> Католицька структура це фактично єдина система. Ну, якщо ми не беремо до уваги старокатоликів, які в 1870 році у нас відділилися від католицизму. Перший раз чую, вони ще є? Є, вони до сих пір вважають, що ватиканський престол вільний. <свят> тобто і цей, вони достатньо успішні. Ну, не наскільки, звичайно, як головна церква. бо в католиків вже понад мільярд, і воно продовжує рости. Але в основному це Латинська Америка сьогодні. їхній, скажімо так, основний основний уріал це те, що в нас зараз в політиці дуже можна називати «глобальний південь». Так, тобто, тобто там. І тому папа нам потрібен як людина, яка розмовляє з глобальним півнем, і, і як людина, яку глобальний південь чує. Так? І зрозуміло, що це чітка структура, яка має ще й до того ж оформлення державницьке. Угу. Тобто, у нас мається держава місто Ватикан. Яке е, має всі атрибути держави, е, незважаючи на те, що там кількість е, членів е, там щось більше, ти чуть, чуть більше тисячі, так е, громадян безпосередньо з паспортом е, держави Ватикан, і е, ну в різні часи по різному 1700 було і, і було і менше тисячі, тобто це дуже залежить, і є е, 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 чітка ієрархія. В православі немає чіткої іерархії, тому що з самого початку православія сформувалася як конгломерат або федерація незалежних, повністю незалежних церков, але які мають все-таки спільну основу, яку трактується як основа віри у вірі, і в, в трактуванні канонів і виконання обрядів. Плюс-мінус вони дуже близькі між собою. Тобто, умовно кажучи, єпископ з Сербії, єпископ з Грузії, єпископ з України. Коли потрапляють на одну літургію, вони знають, що за чим має відбуватися, і знають, як себе вести безпосередньо в цьому дійстві. Тобто є спільність оцієї основни логічна більш так. І є в них придумали таке поняття як диптих. Буквально це список, тобто список тих церков, які визнають одна одну. Угу. Їх в цьому списку на сьогодні є 15 і ще одна церква туди стукається, 16-зараз вона ще зовсім, не зовсім, скажімо, оформила всі документи, але цей список ну, якби має тенденцію до розширення. І цей розширення відбувається тільки з подачі Константинопольського патріарха. Тобто з його документами, які називаються Томос. Угу. І він е, видає, видає е, цей документ на те, що ця церква повністю автокефальна, тобто незалежна ні від кого, але єдина в євхаристичному єднанні, І в харистичному єднанні. І вони можуть і разом спричатися з одної чаші. І е, цей же ж е, патріарх він може піднімати ці церкви до статусу патріаршества. Нашу це ще не підняли. Справа в тому, що це буде в майбутньому, якщо в Україні буде єдина церква, якщо в нас, ну скажімо так, 4-5 з того, що сьогодні в Московський патріархат належить формально, вони об'єднаються в одну церкву. Я думаю, ну, принаймні Варфомі перший, він коли його запитували, каже так. Це абсолютно для України можливо, але з часом, коли будуть ті потенції, коли не буде оцього роздраю, який дуже впливає на сприйняття церкви взагалі в суспільстві. І вам така цифра. В грудні 21-го року вперше авторитет церкви в суспільстві впав ну дуже на той час низько 58% довіра до церкви. так? До того було 63, а то й до 70% відходило. На грудень 23-го року 38%. Це неймовірно в умовах війни. Чому? Тому що в умовах війни авторитет церкви навпаки зростає, так. тому що люди тягнуться до чогось. Чому такого, так сталося? А, а оцей роздрав в церквах. І у нас є дві найбільші церкви, які на сьогодні не можуть знайти спільної мови, а вони не можуть знайти спільної мови об'єктивно, тому що московська церква і українська церква стоять на різних ідеологічних платформах. Так, на людей впливає, ну скажу так, скандали в церквах. Так. Вони на них впливають так, що вони хочуть. І від вони них. хочуть абстрагуватися. У нас є, крім невіруючих, яких там біля 13 це дані разумкова на листопад 23-го року. Так, у нас ще є просто християни. І їх відсоток досить значний. Розумієте, є просто православні яких 20%, але ще є просто християни, Держите. які не хочуть себе. асоціювати. мене хвилиночку, ви сказали православних. яких 20%. Православ, Так, просто православні, які не люди, які не хочуть себе записувати ні до ПЦУ, ні до ПЦМП, ні до кого. Просто Вони кажуть, Критерії ми, ми визначення православного християнина. Да? От як його визначити? Ну, наприклад. Да? Кажуть, от в Україні там 76% це вважається православними. Так же чи ні? Ну, плюс-мінус, да, так. Плюс-мінус, так. Да. Mm. E, uh, зараз 61 максимум було 71%. Добре, 71% це вважаються православними. Да? Протестанти там 2-3%. відсотки. Да? Дуже мало. У 22-му році було 4. Під, під кінець року було 4. Mm. Це був такий підйом. Серйозний, да? а, Значить, католики. Ну, я не пам'ятаю статистику. Менше 1%. А, е, навіть е, так. У да? них е, тисячу громад. Ну, і греко-католики десь 10%, так? Да? Ні. Е, е, було 11, але взагалі в інші часи було 4-7. Зараз от останні цифри було 11%. Угу. Угу. Ну, давайте по-іншому по подивимось, да? Uh -huh. Зареєстрованих 10-700 протестантських громад в Україні. 8 з чимось ПЦУ. Ну, Епіфаній митрополит говорить про 9, але 9, я добре. думаю, що реально десь 8. Да. 8 РПЦ УПЦ. Э, УПЦ, э, да. да? 8, так. Да? Я настоюю, що воно МП, тому що ми якби документально... Ну, я ще хуже сказав. Ми документально довели, що все-таки це московський патріархат без жодних варіантів. Значить, 8 плюс 8, 16, значить, десь там 3,5 греко-католиків. так. Так. І. Десь тисячу з лишнім приходів католицьких так. Ну, католиків зараз офіційно 2,5, але ще є Мукачева єпархія, яка не, не підпорядковується митрополиту Святославу, тому їх десь біля трьох. Так, Оксана, ви так багато знаєте про тих, хто кому. ну, я до чого це? Да? Якщо все скласти, так, плюс-мінус, да? це десь 30 тисяч приходів. Да? 35 з половиною, до 37 у нас було максимум 39 до в воєнний час мається навіть довеликова. 30% це протестанти. Значить, десь процент, відсотків 40 це православні всі, всі разом. Да? Угу. І греко-католики-католики, католики, ну, їх може там 25% чи стільки там будемо брати, але по кількості відвідувань. Греко-католицьких церкви, вони ну, дуже, набагато більше людей ходить. Ну, ск так. давайте скажемо так. Якщо нема свята, православна церква, ну стоїть там 30 людей, 40 людей. Якщо ти їдеш на Західну, дивишся стільки в греко-католицькому храмі, ну там кожну неділю битком. І ну, так можна сказати, що там все-таки більший вплив. Ну, якщо е ми беремо протестантів, беремо католиків, беремо православних. да, Ну, наприклад, ходить в ці 16 тисяч церков православних кожну неділю по 100 людей. Ну, Я думаю, що ситуація ще трагічніша, тому що у нас е, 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 на... багато міст вже зникли з да. мапи. Фактично. Помножить на, помножить на е, 16 тисяч. Ну, от мільйон 600 православних. Ну, хай два. Ну, приблизно. Така ж кількість греко-католиків з католиками, якщо трошки не більше навіть. І приблизно така ж сама кількість протестантів, тому що протестантські церкви це ж члени, і ну, там такого нема, що Є членство, так. щоб в церкву в, на свято прийшло п'ять тисяч, а в буденний день прийшло п'ятдесят. Там, якщо ходить до тебе п'ять тисяч, то в їх п'ять тисяч завжди. А якщо ходить 50, то їх завжди 50. Це ж точно. Так. Я з вами згоден. Я почав свою розмову з того, що православія найбільший донор зараз для всіх інших течій. Чому? Тому що психологія, та, яка була нав'язана в шевцарські часи, ставлення до обов'язків священика. Тобто, це священик, який сидить в церкві і чекає прихожан. Так? Угу. А взагалі у світі е так прийнято, що до віруючих йдуть, з ними розмовляють, а потім віруючі вже приходять. розумієте? І тому ця психологія до сих пір ще не поборота. І найслабше місце в православі – це якраз робота з віруючими навіть тими, які вже є. Я свого часу багато років викладав в Православній духовній академії і. У мене сидить заочників, 30 священиків, практикуючи. Я кажу: підніміть руки, у кого є недільна школа. Зумієте, на 30 людей 5-6 рук. І це з року в рік одна та сама картина. А ну, я свого часу чітко займався цим, що дає життя церкві. Підростання чи покоління, яке виховується, а виховується, де воно? Виховуються в церкві, виховуються. І дуже чітка залежність. Всі протестантські церкви в Україні мають кількість недільних школ не нижче 50%. Так. Не нижче. 55-60. У нас є церкви, де 105%. Тобто одна громада має дві недільні школи. Зуміти, вона має для молодших, для старших, для студентів і так далі. І е, в православних найвищий відсоток, який був 44%, відсотки, але це було, по-моєму, кілька років. А взагалі на рівні 20-22%. двох і, і на цьому фоні очікувати, що у нас буде ріст православ'я ні. Московська церква свого часу не пускала київський патріархат в Донбас. Я, будучи радником президента з релігійних питань, зустрічався з керівництвом місцевої єпархії. Я їм пояснював моментарну річ. Ви не пускаєте конкурента, ви слабшаєте. У вас з такою позицією Донбас через 10-15 років перетвориться в протестантський край. І я був правий. Чому? Тому що а, те, що робила а, а, Московська православна церква в, на Донбасі, фактично, вона знищувала православ'я. Вона його формалізувала на такий рівень, що притомна людина, а молода людина, тим більше, вона ніколи в житті туди не прийде. Це треба вже дуже бути, щоб сім'я воцерковлена і там з маличку виховувала, а таких сімей дуже мало насправді. Так? І, як ви кажете, я приходжу в, в неділю в центральний храм Донецька, і там 30 людей стояло. 30 людей. Але в той же час мене запросили на один із конгресів в одної з церкви 25 тисяч людей. Зумієте? Про що говорить? Про те, що ситуація стрімко міняється. Оця е, моноконфесійність, яку вони е, єдино правильно нікого не пустимо, воно все одно не стримує, не стримує. Воно не дає конкуренції, а отже, не заставляє інтенсивніше працювати, і тоді розквітають інші церкви. З одного боку, це погано, а з іншого боку і добре. Я вважаю, що це добре. Чому? Тому що протестанти, наприклад, вони приходять з чіткою позицією щодо алкоголю, щодо моральної. Тобто, ти повинен бути моральним не тільки в церкві, але і поза церквою. Тобто, якщо ти віриш, то це повинно проявлятися у всіх твоїх вчинках, а не тільки там, де хтось бачить. Розумієте? Тобто, в принципі, це якби позитивно міняє край, але тенденція дуже проста. Добре, Олександр Назарович, я, знаєте, от все, що хотів, почув. Тепер в мене головне питання, яке я завжди боюся задавати релігознавцям, тому що вони ніколи прямо на це не відповідають. Так. Це вже я стикався не один раз з цим. Ну, все-таки все одно задам. Божу допомогу в своєму житті, відчували. Абсолютно. Я є віруюча людина практикуюча віруюча людина, тому це якби це завжди, це завжди присутнє моєму житті. Ну тоді більш таке загальне питання. От під час усієї війни ви десь побачили, що Бог все-таки втрутився за Україну і став за нас? З першого дня, з першої секунди. Якщо можна докладніше, тому що я е, дуже чітко розумів, що буде війна. Я її прораховував. Свого часу, навіть мене дружина сварилася, чому ти не відключаєш стаціонарний телефон, який в мене до червня 2022 року був включений постійно. Бо я казав, коли будуть нападати, перше, що вони зроблять, вони вироблять весь мобільний зв'язок. І єдине, що залишиться, це ТСН. <хи> І це буде зв'язок з зовнішнім світом. розумієте? І в січні 22-го я ще намагався записатися в тероборону, тому що ну, це вже відчувалося в повітрі, що це буде ось ось. так? І е, я дійсно був переконаний, що Україна не встоїть. До Дніпра мені здавалося, що ми не відстоїмо це. Ми не тільки відстояли, ми забрали ще і Харківщину, Сумщину, Чернігівщину. Ну, це Боже провидіння. Ну, давайте скажемо чесно: це ж диво було. Нам не давали ще зброї. Ще ніхто в 22-му році не вірив, от ви навіть самі кажете, що я не вірив, що ми встоїмо. Тому що не Та було, ніхто не вірив. Не було е, е, оцих базових ключових е, показників, які би дозволяли казати, що ми так, зможемо. Так. Але ну це ж диво. Дивіться: Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Житомир, Харків, Херсон. Миколаївська область там, ну. Частина була завойована, але ж відбили все, да? так. це все 22 й рік. Так. Коли нічого не було, а але, була тільки. Але була віра віра в Бога. Я бачу по очах людей, що всі молилися, як скажені. От просто йшли до Бога і молились. А потім, мабуть, десь у нас якась така. Прийшла самовпевненість, чи що. Потім почав працювати єдиний марафон, і нам нав'язували зовсім інше бачення, зовсім інше розуміння, і дуже залежно, залежить від того, які йдуть посили в суспільство. Які йдуть по сили, і це, на жаль, з нами відіграло і далі відіграє роль. Бачите, йде зараз тенденції, це зв'язано із політикою влади, із політикою дуже багатьох громадських інституцій. В кінцевому рахунку це грає на роз'єднання суспільства. Ну, дивіться, два роки нам не розказували в засобах масової інформації про те, що захист батьківщини це основа. Що це? а нам розказували, скільки утоплених тисі, як уникнути мобілізації, як послати працівника ТЦК і так далі. І через два роки, в суспільстві свідомості, вже зовсім інші почалися процеси сприйняття цього. І люди, які, я знаю, рвалися військкомати. Ну, я перше, що зробив, я пішов в ТЦК, пройшов в медкомісію і сказав: що я готовий. Якщо треба, будь ласка, мені сказали, 55 плюс ти нам вже не цікавий. Беремо тільки до 50. Я кажу: ну, я на зв'язку. Якщо що це. Ці люди, які рвалися тоді військомати, сьогодні кажуть, а чому ми туди підемо? Тобто за два роки засоби масової інформації зуміли переконати людей в іншому, що це хтось повинен робити. Якби ми у 22-му році так думали, то ми б не мали того ефекту, який маємо. Так? І все-таки, Боже втручання було видно? Воно і далі продовжується. Я вам більше скажу, те, що ми зараз стоїмо. Так? Я от читаю статистику на один постріл. Українців вони відповідають вісьма-десятьма пострілами з гармат, так? і ми стоїмо, і ми все-таки витримуємо цей натиск тільки завдяки тому, що ми все-таки ще об'єднані. Нас ще не змогли роз'єднати. Над ним, над цим багато працюють і росіяни, і не росіяни, і агенти їхнього впливу, і так далі. Але зрозуміло, що тут є Боже від цього, Від цього нікуди не дінеться. А, дуже дякую вам, Олександр Назарович. Я в своєму колі скажу так, що я в своєму колі е, мене спитали в, в березні 22-го, Ми вистоїмо, і я сказав: знаєте, якби е, Бог хотів, щоб Україна зникла, у нас було б десяток можливостей зникнути і розчинитися так. назавжди і ніколи би ніхто не згадував, як дуже багато народів. Так але ми існували як держава. Значить, на це було якийсь Божий промисел. Значить, ми маємо існувати далі, і ми будемо існувати далі. Тут навіть варіантів немає. Олександр Розович, дуже дякую вам за розмову. Нехай Бог благословить вас, вашу родину. Нехай Бог благословить вашу працю. До речі, хочу вам подякувати за вашу mm -hmm. роботу в Інституті філософії імені Григорія Сковороди на відділенні релігознавства, де ви. Працюйте очільником, хай вас Бог благословить. І повірте, для наших релігійних організацій ваша робота вона дуже важлива, тому що ми все-таки в Україні релігійну свободу відчуваємо. І це велика заслуга наших науковців, які нам дали для цього підґрунті. Дякую, дякую за високу сінку, а Вам дякую за те, що допомагаєте нам відстоювати ці базові принципи свободи совісті. Насправді здається, що це так елементарно, а насправді це дуже складна робота і щоденна робота. Щоденно, от я працюю з народними депутатами, і я бачу, наскільки сьогодні вже проблемно пояснити елементарні речі пояснити елементарні речі, бо є такий опо опо опортуністичний знаєте, опортунізм, це коли е, кінцева ціль виправдовує методи, uh -huh. якими ми доходимо, і це, ну, сьогодні цим страждає Патріарх Кирил Московський, е, і так далі. І я бачу, наскільки це складно пояснити, що е, от ці принципи, які закладалися, вони не можуть бути е, якимось чином усунуті, відсунуті, знехтувані заради чогось. Бо як казав колись Черчилль, якщо культура ми цінна, заради чого ми воюємо? Так. так? Якщо оце не важливо, заради чого ми воюємо? Ну, тому ще в мене одне побажання. Знаєте, от е, сьогодні все-таки журналістика вона будує мислення нашого суспільства. Да? І дуже хотілося, щоб. Питаннях релігії журналісти були більш свідчені. Тому, можливо, якимось е... чином інститут релігознавства, інститут філософії і відділення релігізнавства там як сказати вклиниться туди. Ви зачепили за живе, це те, що нам болить уже багато років. Чому на сьогодні знищується напрям релігознавства як такий? В Вузах релізнавства не читається. Людей, які вибирають спеціалізацію наукового науково-релізнавства одиниці, чому перспектив нема. Добре, він буде релізнати, чим він буде займатися, де він буде працювати, кому він буде потрібен, розумієте? І тому цей напрям на сьогодні штучно згасає, тобто його штучно згасають, а наслідком цього може бути дуже серйозні процеси в міжрелігійних відносинах. Чому? Тому що є певна кількість. Конфесійних релізнавців, але на жаль, їх якість ще залишає. Очікування кращого бо ну, вони... я приклад такого релігознавця конфесійного. Так, так ну ви якраз е, той позитивний приклад е, конфесійно релігознавця. Але є такі, які отримують диплом для того, щоб відстоювати позиції своєї церкви і ніяк інакше, розумієте? На міжнародній арені десь інакше. І тому на сьогодні я бачу таку негативну тенденцію, що через 10 років. Україна знову буде мати те, що на початку 90-х, угу. коли е, церкви будуть засовувати відносини між собою, е, по принципу, у кого більше сили. І е, кого більше чиновників владі, кого більше чиновників те, там, хто має більше економічні можливості, і так далі. І, так далі. Е, і тому е, те, що ми всі різні, але повинні бути всі рівноправними. Оцей оце базовий принцип. Тому що по закону ми всі рівноправні, і ми маємо це відстоювати і максимально триматися цього, а не так, що в е, нас є Всеукраїнська Рада церков, вони головні, держава бачить тільки одну церкву, е, одну цю раду, більше нікого не бачить. Ну, вибачте, туди не потрапили навіть мусульмани-суніти, яких в світі е, більше мільярда, розумієте, а є е, е, мусульмани. Там інше. Ну зараз, правда, духовне управління мусульман Криму включили, але Крим ще поки окупований, тому, скажімо, там є, є, є нюанси. І тому оці от речі треба постійно збуджувати, постійно нагадувати і постійно бити в одну точку, що вибачте, ми. Відстоюємо всі принципи. Я на свого часу навіть пропонував і обґрунтовував ідею, ще будучи чиновником. Бо дехто каже, а ну ти пішов звідти, то вже зараз. Ні, я ще був чиновником, я вже цю доповідну записку написав про те, що в Україні в принципі на певному етапі треба трансформувати державний орган у справах релігії в апарат обуцмена угу. з питань свободи совісті. Так. Не з питань державно-церковних відносин, а з питань свободи совісті взагалі. Або принаймні такий апарат має бути паралельно створений, тому що на сьогодні у нас є десяток обоцменів, а по найважливішому питанню свободи совісті у нас немає. Ну, воно не найважливіше, одне із найважливіших, бо я кажу, що є кілька тільки напрямів, за які. Людина готова віддати життя. Одна із них це релігійні переконання, так і от е, з цим треба ще працювати. Я вже кілька статей написав на цю тему, але поки що відгуку в суспільстві немає і немає відгуку в у владі. Але з цим теж треба буде якось. Е, я думаю, що якось вирішувати це. Питання. Знаєте, ну от дуже б хотілося, щоб якийсь курс, мінімальний релігознавство пройшли всі журналісти України. Він має бути для всіх в закладі вищої освіти. Не може бути людина, яка має диплом про вищу освіту без уявлення світогних уявлень про те, Не що тому що прокурор, освіт. який сидить в кріслі, да mm -hmm. він може сказати: оце церква, показуючи на московський патріархат, а це все інша секта. Ну, а так. чому? Ну він же нічого не знав. Ну, То йому він... хтось сказав цей і Так, сказав. йому розказали. Так, да, і все. Так. і він, він так бачить, але це, ну, це дуже шкідливо для сусідства. Це, це дуже небезпечно навіть в плані національної безпеки держави. Бо ці люди, які не мають уявлення про цю ситуацію, є хорошим об'єктом маніпулювання. Так. Розумієте? І е, зараз от модне слово і да? е, тобто е, вкид вкит вкид вкит вкид, в нього формується, там посте місце. Він сформував на основі п'яти роліків з TikTok. І він вже фахівець, хто секти, хто зловредні секти, хто тоталітальні секти, а де церква, розумієте? Не маючи уявлення, що робиться у світі. Ну, було кілька скандалів гучних з харизматичних церков, да? ну не буду прізвища називати, бо їх знаєте, так? Да? Mm. І їх підняли. І один плюс один, там інші там, дуже розказали, Да? І от через призму оцих скандалів дивляться на всіх протестантів. Ну, звичайно. Я кажу: 10-700 церков. Це десять сімсот пастарів. Ви їх всіх такими бачите, як ви побачили. Ні, а це представили журналісти, понімаєте? І це, ну, це шкідливі речі. Абсолютно. Взагалі, я вважаю, що такі речі, якщо ми вже беремо об'єктивку, в будь-якій церкві так. є певний відсоток людей, яких на поріг церкви не можна пускати. Не то, що там до довіряти їм душпастерство чи адміністративну роботу, яким займаються єпископи. Це завжди є, завжди було, і, на жаль, завжди буде, бо це є суб'єктивний чинник, це є людський фактор, називається. Так, так, так. Але подавати це як характеристику всього напряму, це ну, або взагалі незрозуміння, або замовлення. Це теж От Мені здається, що не можна відключатися. Це все-таки нерозуміння. Чому? Mm. Тому що людина ніколи не досліджувала цих питань. От коли я кажу. Кажу, шановні, кажу, ви не знаєте, хто такі протестанти? Ви їх називали сектантами. Кажу, це ті, від кого ми ждемо 61 мільярд доларів. Ну це так, щоб ви розуміли. Ну, так, так. так. От, а, а ну да. кажу, а от Русська православна церква, ну це ті, звідки до нас до нас долітають свячені ракети. Мір, да. Да? Ну, примітивно, знаєте, але коли у людини зовсім нічого нема в голові, то треба хоч якось їй це донести. Абсолютно правильно, і Сполучені Штати Америки сформувалися через пошук людьми місця, де їх не зачіпатимуть щодо їхнього релігійного переконання. Так, так. І тому для Сполучених Штатів питання релігійної свободи, воно оголений нерв. Завжди було і завжди буде. Бо це та ідея, навколо якої сформувалися самі Сполучені Штати. Так і тому на сьогодні є уже. Процеси маніпулювання оцим питанням. І оце, от, знаєте, ми вже виходимо за межі no нашого трафіку. Але е, коли мені кажуть, ми завтра заборонимо московський патріархат, я кажу: ми завтра встріємо собі в ногу. Тому що в нас немає механізму заборони будь-якої релігійної течі. А Радянський Союз переслідував свідки Єгови 50 років. КГБ, Апарат КГБ. Був надзвичайно потужний апарат доносчиків, сексотів був величезний. Церква існувала, пережила Сталіна і продовжує існувати. розумієте? Тобто знищити церкву це не розпустити політичну партію. Так? І для чого кидати в суспільство і в світ, в світ оту от ідею, яку ти не можеш реалізувати її не можеш, в принципі, реалізувати. Закон, який зараз намагається проштовхнути, говорить про те, що держава зніме цю церкву з юридичного обліку. Вони перестануть бути юридичною особою. Але закон дозволяє їм існувати поза статусом юридичної особи. Ніхто нікого не заборонить, для чого вкидати це в світ. А в світі, вибачте, один раз. Наш президент е, виступив в ООН, що на його е, значить, помічника напали, да, на шефіра замах був. І два виступи було з тим, що держава забирає Київ Печерську лавру в Московського патріархату на згоніння, на свободу, совісті. Вибачте, держава просто сказала, що ми не продовжуємо аренду, яка була підписана і яка закінчилася. Яке тут, е, скажімо так. Тиск на свободу совісті. Тобто державне майно... Це майнук, таке болюче питання релігійне, яким завжди спекулюють, яким завжди маніпулюють. І Завжди будуть спекулювати. Але ми піддаємося на цю спекуляцію. Наші народні депутати кричать один перед другим, Я забороню московський патрихат. Ні, я забороню московський патріарха. Ні ти, ні ти не заборониш. Тому що в законі прописано, що не заборона, а припинення. Не припинення діяльності, а припинення. А припинення це означає зняття статусу юридичної особи. Але я кажу, якщо ви навіть напишете припинення діяльності, у нас немає, в державі немає можливості зробити те, що робив Сталін свого часу. Так? Закрити на колодку кожну церкву, поставити чекіста і розігнати і сказати все, в церкві нема. Цього ніхто робити не буде, бо ми фізично не зможемо це зробити. А Працювати над цим ніхто не хоче. Я, я кажу: я не, не проти того, що церква має зникнути, але я проти того, що ви йдете з батогом, а не з пряником. Ви людям розказали про те, куди вони ходять. Ви виконали розпорядження Європейського суду з прав людини, який чітко зазначив, що кожна людина повинна чітко знати, в яку громаду вона ходить. так? Ви виконали норму законодавства, пункт 5, 7, 8 статті 12 чинного закону про свободу совісті, який підтверджений Конституційним судом. Ну, а от Не пройшов у цей закон, що біля кожної церкви УПЦ потрібно, щоб було написано. до якого… Так я про неї кажу. Не пройшов це, цей закон. Як це не пройшов? Конституційний суд підтвердив. Е, зараз він Хочете імплементований, з він міста, імплементований. Міста Мирноград… Донецької області, да? Mm. От я пішов спеціально там по всім церквам ОПЦ. Ні одної вивіски не нема. Правильно збили я, зби, я зби, збили всі дощечки. щечки. Я і про це говорю, що е, ми сьогодні повинні домогтися виконання вже чинного законодавства. Ми повинні пояснити людям, куди вони ходять. Так. Найперше е, дати е, розуміння того, що це за церква. Показати, що вони безпосередньо підпорядковані Кирилу, показати кілька проповідей Кирила, а тоді вже бити йому в тімі, а не зараз. Ви, ні, ти не повинен ходити в ту церкву. А людина не може зрозуміти, чому він не повинен ходити в цю церкву. Але цим це велика марудна справа, це яка спраці. потребує щоденної копіткої праці, інтелектуальних зусиль. А нащо? Нам головне по-сталінськи. Ми приймемо заборону. І далі що? Розумієте? А далі в всьому світі почнеться е, на глобальному півдні особливо про який ми вже сьогодні говорили. А Україну нема чого підтримувати, там свободу совісті не дотримується. Змі... От, от про що, про що ну, на жаль, у них є такі олігархи, як Новинський, який проплачує всіх цих адвокатів, Зміти. проплачує дуже гучний голос. От, наприклад, хто чув, що басманний суд міста Москви мене заочно арештував, да? ніхто і не чув цього. Да? А коли там якісь утиски. Тут в Україні митрополіта Павла, хоча це і не утиски, це просто розб... розбір кримінальної справи. Да? Абсолютно. То це весь світ про це чує. Чому? Ну, за це платять гроші. Так, але знову ж, держава має можливості обмежити тип фінансові потіки в Україну. Має можливості питання в задачі. Чому не робить? Чому не робить? Є, це ж ну, зараз проходиться через криптовалюту. Всі це розуміють. Але ж криптовалюта вона теж має слід. Вона так. має е, свої ноги, і вона розуміє, де вона є, заходи як вона заходить, ніхто з цим не працює. У Мене питання, то для чого кричати? Ви спочатку робіть хоч щось. Я кажу: Ви зробіть хоч щось. У вас Конституційний суд підтвердив, що кожна громада повинна в статуті. Відобразити, куди вона належить. Ви 4 роки не можете виконати рішення Конституційного суду. Да? Е, У ну, 2022 році він підтвердив, але 2019 року закон. Вибачте. Що ви хочете далі? Ви приймете закон, кому потрібен закон, який не виконується. Ну і так далі. Тобто, я беру тільки маленький аспект е, е, цієї діяльності, але ми маємо ще масу інших аспектів. І і от вчора якраз розбиралися відносно християнської етики. В школах теж велике питання, розумієте? От е, люди хочуть, батьки хочуть, діти хочуть, а міністерство каже: ні, не дамо. А на які осноги не дамо, бо ми так хочемо, розумієте? І так далі. Тобто, насправді, питань надзвичайно багато. Їх треба вирішувати постійно, і щоденно, і комплексно розбиратися. Але у нас акційний принцип, у нас шоу. У нас зараз головний принцип е, е, діяльності влади це шоу, за яким часто взагалі нічого не стоїть. На жаль. Але реалізнавці не впускають руки. Попри те, що я сказав, ми налаштовані абсолютно е, оптимістично робоче. Ми знаємо, що ця ситуація з часом скінчиться, і ми е, ну, змінимо ситуацію і щодо ставлення до релізнавства, і щодо підготовки молодих фахівців. Все буде, я думаю, з часом. Олександр Завич, ну і ще останнє, і ми вже закінчимо. Е, кілька слів буквально. Побажання нашим глядачам. Знаєте, люди зараз різні, і в різних обставинах. Хтось на фронті, хтось в підвалі під завалами розбитого будинку. Я таких людей в Донецькій області дуже багато зустрічаю в Запорізькій, знаєте, які вже два роки чекають в підвалах, що їх, що їх очікує далі, вони не знають. Да? І біженці є, які досі мешкають там десь. В Варшаві на стадіоні 2000 людей. Mm. знаєте, і, е, Багато різних людей. Важкі часи, і важкі обставини. От якесь таке коротеньке побажання для таких людей, для всіх. Mm. Ну, я е, слідую і я раджу іншим: перше не поступатися своїми принципами. Друге робити те, що може тут і зараз. І третє. Моя бабуня колись казала покійно, якщо ти не зможеш це зробити, передай на міцніші руки. На Божі. На Божі. Дуже дякую вам. Хай вас Бог благословить. Дякую за дякую ефір і всього вам найкращого. Дякую. Шановні глядачі, дякую, що в цей вечір ви були з нами. Нехай вас Господь рясно благословить. Підписуйтесь на наш Ютуб канал Новий Християнський. А також ставайте партнерами нашого телеканалу, супутникового телеканалу, щоб ми далі могли розповсюджувати слово Боже. Слово Боже, яке народжує віру. Ну, а віра це завжди перемога. Амінь.